Ну, перш за все, ті проблеми, які має товариство «Пам'ять» вже 15 років з пошуком поховань вояків, які загинули в Другу світову війну на Львівщині, не тільки, ну і, звичайно, учасників визвольної боротьби. І починаючи з 2005 року, я особисто написав, напевно, кілька сотень листів як на обласну раду, як на обласну адміністрацію львівську. І, дивлюсь, там є представник пан Цимбалюк, який був головою адміністрації. І на сьогоднішнього голову адміністрації вже другий рік пишу. І у всіх листах я говорю про те, що на Західній Україні, а взагалі по всій Україні, кожен божий день, поки ви на тих шоу розказуєте про те, що нікому вже не цікаво слухати, грабуються ті військові могили. Тобто поки ви зараз говорите про УПА, то в цю хвилину вже, напевно, розграбовано чергову могилу повстанців в лісі, в цю хвилину вже викопано ще черговий бідон з повстанськими документами, потім його продадуть досить просто на аукціон. І оце про все я пишу, пишу. Я ходжу на засідання різних комісій обласної адміністрації, там, де є депутати, є представники Львівської обласної адміністрації, але ніхто не чує. Тобто всі чують, але засідання будь-які відбуваються, виходять і про все забувають. А потім все спочатку на черговому шоу розказуєте про те, як ви надзвичайно любите бандерівців і так далі. До прикладу, ми ще проводимо військово-історичні реконструкції. Тобто ви не раз бачили, коли центральною частиною міста чи міст крокують хлопці в одностроях УПА чи січових стрільців. Але я хочу сказати, що з більшості коштів ми дістаємо своїх кишень. І всі наші прохання про нормальне фінансування цих наших маршів УПА чи відтворення боїв від влади просто добитися цих фінансувань просто нереально. І то, що навіть деколи нам дають, це не для того, щоб ми зробили, а для того, щоб ми вже просто відчепилися. Тому що москалі, москальські реконструктори, вони в Києві провели вже не один марш ще до війни. Але коли в 2014 році реконструктори звернулися до Порошенка, навіть було звернення, про те, що нарешті мають реконструктори української військової історії пройти маршем УПА, маршем військ УНР Галицької армії по Хрещатику, на сьогоднішній день це повітря, це просто залишилося нашою мрією. І щоб ви розуміли, що до 2014 року весь реконструкторський рух історичний, там Перша Друга світова війна, він повністю фінансувався Московією, і Гіркін це все контролював. Наше товариство «Пам'ять» – це була альтернатива проти проросійського реконструкторського руху. Але всі кошти, які ми знаходили, щоб це розвивати, це було з наших кишень. І, на жаль, москалі прогресували, підбивали молодь України проти України. А ми отак потрошки-потрошки щось збирали і щось зробили. І на сьогоднішній день ми не маємо жодної підтримки, нормальної, така, яка би вона мала бути. І, розумієте, ви в студії говорите, але, повірте, вас молодь не слухає. А країну ми так якби будуємо для молодого покоління. Вас молодь не слухає, їм не цікаво слухати те, що ви там говорите. Там навіть серед вас нема присутніх молодих істориків. Чого. Добре, ну а не що цікаво. Тоді, на ваш погляд, цікаво слухати? Прошу. На ваш погляд, що тоді цікаво? Ми вас уважно слухали, тому що ці речі ви важливі говорите, що не словом, а ділом треба це все робити, так? І держава має включатися однозначно. Але, окей, що цікаво? Але в студії повинна молодь бути, і ви її запитайте, а наскільки вона достатньо ознайомлена з історією УПА. Якщо не ознайомлена, чому вона про це не ознайомлена? А я вам скажу, чому. Тому що фільмів про УПА немає. Ось ми говоримо про 80-ту річницю УПА. А що ми взамін на телеканалах покажемо? Що ми в інтернет виставимо взамін тим москальським фільмам? А нічого. Навіть коли в 2015 році зробили «Пасквіль на Степана Бандеру» фільм на каналі 1+1, то не знайшлося з жодного телеканалу, з жодного багатія ні у Львові, ні в Західній Україні, який би витягнув з кишені нормальну суму грошей і сказав: «Хлопці, а давайте зробимо на цей фільм відповідь своїм фільмом». Тому що тільки завдяки фільмам, завдяки кіно, завдяки музиці, і то про українській сучасній музиці, можна налаштувати молоде покоління до любові до України і до повшани своїх героїв. А от тими всіма розмовами, що той прийняв, той забрав, а я більше люблю Бандеру, а ти менше любиш Бандеру, це нікому не цікаво.
Пане Горбаль, ми вам дякуємо за вашу позицію. Ми якраз і хотіли її почути. Будь ласка, ще залишайтеся з нами. Ганна Гопко, Софія Федина, от мають що сказати, відповісти вам. Ну, я насправді сподіваюся, що присутні тут представники якраз львівських обласних міських рад і депутати Верховної Ради, вони зможуть вирішити питання фінансування, тому що це дійсно важливо. Ну, я не знаю, скільки там треба чи не треба. А? Але повертаючись до все-таки українського кіно, ми маємо визнати, що після Революції Гідності з'явилося багато достойних фільмів. І спілкуючись, наприклад, із Олександром Ярмолою, гуртом «Гайдамаки», які робили саундтреки до фільму «Червоний», «Крути» 1918, «Петлюра» і так далі. Тобто вже є, можливо, це недостатньо, але процес того, що в українському кіно є питання історії жива і багато інших. Тому це позитивний просто питання, як так, щоб з кожною зміною влади питання фінансування не було під питанням, а продовжувалося на історичні українські фільми. Є так само мультфільми для дітей, які вже цей процес розпочатий. Що стосується української музики, от навіть спілкуючись з тими ж гайдамаками, вони зараз хочуть вірші «Розстріляного відродження», запускають під музичне оформлення для того, щоб до кінця року випустити новий альбом. Тому такі речі мала би теж підтримувати і держава, і Міністерство культури. Тобто це не настільки все печально, тобто є зрушення, і я вважаю, що дуже добре. Софія Федина, потім Цимбалюк. Я до нашого гостя, ну, при всій величезній повазі до тої праці, яку ви робите, я мушу критично не погодитися з тим, як ви кажете, що ви всі говорите неправильно, і все не так, і все не то, і всім бракує грошей. Питання стратегічне. Якщо з таким підходом братися до справи, то, чесно кажучи, нам всім давно треба було застрелитися. Зокрема, тим, хто всі ці роки бореться за українську державність. І на всі моменти українського розвитку немає грошей. Зокрема, сьогодні. Тому що керівництво держави не потрібна Україна як така. І щоб в нас була оця тяглість, абсолютно погоджуюся з Ганною, треба перше, цінувати те, що було зроблене, а був піднятий величезний пласт з 14 по 19 рік. І насправді ми мали вибух українського. І якби люди не вистрелили собі в голову в 19-му, тому, бо вони розчарувалися, їм було щось не так, не за швидко реформи, все щось не в ту сторону, то, напевне, би зараз, в 20-му році, 21-му, за іншої патріотичної влади, яку не вибрали, бо вона їм не подобалася, були би гроші і на ваші і розкопки, і пошуки, і реконструкції, і все решта. Я перепрошую за емоційність, але мені насправді дуже болить. Тому що зазвичай ми у недостатності зробленого звинувачуємо тих, хто найбільше робив. А от зараз про Зеленського говорити, ну то що говорити? А я вам скажу правду. Бюджет пустий. Інститут книги пустий. Українська мова, слава Богу, що зараз мітингами і величезними нашими протестами ми втрапляємо зупинити московізацію української освіти, українського чиновництва і так далі. Тому що ми кожного дня, кожного тижня на комітеті боремося за збереження українського. Тому що що з Зеленського візьмеш? Ну він такий вже є. Ну так не треба було обирати це, не треба було створювати передумови, щоб оце от непонятно совєтське сіре приходило до влади. Але тепер питання, що робити зараз? Чи нам всім казати, ми всі погані, бо ми того не зробили, чи нам зараз разом якось об'єднувати сили і робити ті чи інші речі? Тому що дуже легко вказувати, що ви не зробили, а попробуйте зараз в теперішній Верховній Раді хоч щось зробіть. Не чують, не бачать, оглухли, як казав Шевченко. І найбільший ворог той, хто захищає українське. Тому сьогодні є критично необхідною консолідація усіх тверезо мислячих сил. І, можливо, в когось з нас, на когось іншого є образи, якісь зауваження. Це нормальний життєвий процес. Але казати, що ви всі погані, що в студії не так говорите, і так не та історія, не та молодь, так не буде нічого, якщо ми зараз будемо саме з такої вихідної точки щось пропонувати. Михайло Цимбалюк, вас згадували і ваше головування в області. Ну, я погоджуюсь стосовно молоді. Молодь є така, яку ми її народили і виховуємо. Це справді, а саме живемо раді майбутнього. Але у мене до вас конкретна пропозиція, пане Любе. Давайте через тиждень, наступний це сесійний пленарний Верховній Раді, через тиждень я буду у Львові, підготуйте конкретну програму стосовно фінансування. І я обіцяю, ми це вирішимо, але на рівні обласної ради, спільно з нашими колегами, підготуйте фахову програму по-новому,
сядемо з вами, у мене тепер більше часу, як народного депутата. Ми сядемо з вами, підготуємо. Я впевнений, що колеги з Європейської солідарності підтримують те, і цю програму можна фінансувати на обласному рівні. І для цього виділяються кошти. Те, що ви робите, благородну річ, я погоджуюсь. Те, що ви робите за рахунок власної ініціативи, честь вам і хвала, але таку річ держава, на жаль, і тоді, і тепер не підтримує. Це можна вирішити на рівні місцевого бюджету. Дякую. І це насправді важливо, бо це якраз ті реальні кроки, а не декларативні заяви про те, присвоюємо ми комусь статус героя чи ні. Пан Лапін, так. Я дуже коротко скажу, ви знаєте, якщо у Львові немає на історичну пам'ятку якусь дію грошей, То що будемо говорити за Донецьк? Але ви знаєте, я вам хочу сказати, що можливо, звичайно, історію треба знати. До речі, ви даремно сказали, я теж на історичному колись вчився. Ну це так, для слова. Тим не менше. Ви знаєте, можливо, дійсно треба дуже багато знати історію і прививати молоді любов до України. Але от я щось пам'ятаю, що з 15-го року займалися військово-патріотичним вихованням на полігонах, в таборах, в літніх вишколах і так далі. Це теж цікаво молоді. І що стосується історії, так, звичайно, реконструювати, показати, ну, файне кіно – це дуже добре, я ж не проти. Але щось, ви знаєте, я так дивлюся по молоді нашій, особливо після 14 років, вони кажуть, покажіть, як правильно стріляти. Тому тут мусить бути баланс. І звинувачувати, що хтось навчає дітей стрільбі, а не навчає дітей читанню історичних книжок, так теж не можна підходити. Має бути баланс. Я тут скажу на захист пана Горбаля, зараз ми вам дамо слово. Але якраз те, що робить він, це теж інтерактивний музей, який є, і там теж можна багато чого подивитися, і молодь справді приходить, так, і дивиться, як виглядає зброя тих часів, може навіть там потримати, подивитися, це теж важливо. Ірина Луценко, Мельничук, теж хотіла слово. Так, хотіла додати до слів Федини Софії на період президентства Порошенка. Сказав шановний наш співрозмовник про те, що в 2014 році він звертався за коштами, щоб зробити, відновити оці проходження повстанської армії, відновити такий, якби, театр артистичного проходження. Я хочу нагадати нашим громадянам, 14-й рік – це війна, це схід. Саме молодь, без того приходження, про яке ми зараз говоримо, що ми його не виховуємо, вони не знає історії, україномовна, російськомовна, євреї, грузини, білоруси стояли на українському кордоні, і по сей день, власне, це молодь наша там стоїть. Надзвичайно важливо, звичайно, говорити про історію, але давайте робити поступальні кроки. Зараз Росія, як агресор, не просто так проти статусу героя Шухевичу і Бандері кричить. Вони так само кричали про те, що ми прийняли, нарешті змогли по черзі, по черговості прийняти закон про статус державної мови. Що робить Путін на сьогоднішній день? Він швидесенько роздає російські паспорти. Це їхня реакція на наші правильні дії, люди. Ми рухаємося в правильному напрямку. Згадайте квоти. Згадайте суспільне мовлення. Згадайте квоти на українському телебаченні і радіо. Скільки було розмови? Скільки було зі сторони країни-агресора крику? Ай-яй-яй, притисняють росіян. І нічого. Виявляється, у нас талановиті артисти, у нас талановиті співаки. Ми можемо показати, ну, неймовірне, сучасне і минуле мистецтво. Скільки аранжувань, скільки попурі, скільки взагалі українського. Я пам'ятаю, журналісти брали тоді в мене інтерв'ю і казали, Ірина Степанівна, так хіба зможуть? Ну, говорю, хіба що єдиний Азаров не зміг, Азіров, який ненавидів українську мову, який поїхав в Росію і по сей день не збирався, не збирається повертатися, а тільки гидити, тільки обзивати українську мову. Всі інші змогли. Є державна мова, є квоти на телебаченні, спочатку 30, потім 45, 60, 80. Прийде час, і це буде 100%. Реакція Росії говорить, українці на правильному шляху. Ми нація, в нас є мова. Давайте згадаємо, що зробив Порошенко. Українська церква – це також частина духовності, моралі і соборності України. Все робиться поступово. Виграємо війну, станемо переможцями, виженемо Путіна, повернемо Крим. Кримським татарам привіт. А тоді будемо продовжувати витрачати кошти уже не на реальну війну, а на відновлення подій, які відбувалися. І вчитися історії, і дивитися, яка зброя. Це також важливо. Давайте переможемо агресора.
слово Любомиру Мельничуку, а потім у пана Горбача запитаємо, чи переконали його ці слова в нашій студії. Ви знаєте, а я насправді хочу погодитись з паном Любомиром. От я запізнився до вас на ефір, бо був на сесії міської ради. Знаєте, що ми найбільше дискутували? Це допомогу нашій просвіті. От є спадщина, є просвіта. Просвіта відома в Львові, думаю, нікому не треба пояснювати, скільки просвіта зробила для України, для популяризації української мови, культури і так далі. Так от, міська влада в Львові, вдумайтесь, додумалася виселити просвіту з її приміщення. Зараз подала в суд. Не хоче компенсовувати гроші, не хоче компенсовувати гроші за орендну плату. Тобто вони хочуть, щоб вони платили як бізнесмени. І це в місті Львові. І це при тому, що всі видягають вишиванку, кричать «Слава Україні!» перші. І я не знаю. І ходять до церкви. Ходять до церкви. Ви зрозумієте, коли ми говоримо про те, що українське суспільство, українська молодь відстоює українське, так це дуже часто не завдяки, а всупереч. Тому що коли ви бачите, що влада починає розказувати, як вона любить Україну, починає розказувати і декларувати гасла по захисту української мови, культури і так далі, дуже часто ця влада робить це тому, щоб сподобатись українцям, які доросли вже до того, а влада пристосувалась. Ми ж бачимо, скільки політиків поперевзувалося, попереходили на українську мову. Що вони говорили років 10 тому, років 5 тому, навіть під час Революції Гідності. Ну, були ж політики, які казали, заберіть червоно-чорний прапор, бо він може так от трошки не сподобатись. Тому українське суспільство переросло український політикум. І це є факт. І то, що ми... говоримо... І то, що ми піднімаємо ці питання, обговорюємо їх зараз в студіях, я переконаний, що таким чином ми допомагаємо людям розібратися, допомагаємо владі почути претензії до них, зокрема і виступ пана Любомира. Я переконаний, що його почули там представники не тільки там політичних партій, але і влади. І коли ми говоримо про українську молодь, яка доросла до того, що вона сама розібралася в історії. Я переконаний в тому, що це є абсолютна правда. І то, що підтримка широких мас серед молоді. Ну, ми мали прикрий випадок, коли на площі, де є монумент Героям Небесної Сотні, 11-класниця святкувала там якесь свято з російською музикою і так далі. Ну, це ж питання так само до виховання батьків. Але я хочу сказати, що дійсно там, може, широкі маси не цікавляться українською історією. Але є достатня кількість молоді. От я зараз спілкувався з нашим там, з моїм побратимом, керівником громадської організації «Сокіл», молодіжної, дружньої до нас партійної. Вони цілий рік, ціле літо, перепрошую, та в принципі цілий рік влаштовують табори, де безліч молоді, яка цікавиться українською історією, яка дійсно вчиться стріляти. Тому я переконаний, що ми не втратили нашу молодь. Наша молодь дуже часто значно мудріша, ніж ми. Як би там не пафосно це звучало. Любомир Горбач, даємо вам слово. Я лише скажу, що ми також на телеканалі НТА готуємо проект історичний з молоддю і для молоді. І дуже хочемо, щоб такі програми виходили, і теж за це дуже вболіваємо. І знайшли людей, які попри свій юний вік дуже цікавляться цією темою. І ну, я вважаю, що це дуже важливо, справді. Пане Горбач, даємо вам відреагувати, тому що, ну, ви насправді, мені здається, тут всіх у цій студії зачепили. Зачепили заживе, тому що я тут з вами погоджуюся, що просто говорити замало. Але якщо не говорити взагалі, то тоді що робити? А ми вже говоримо 30 років. Скільки незалежність відновлена, стільки говоримо. І, відповідно, маємо такий результат, якщо провести ці дослідження рейтингові серед молоді і поставити питання,
відносно Бандери чи Шухевича, і ми побачимо цифру, які, ну, я впевнений, що більшість взагалі не буде орієнтуватися, про що мова.